Ні, все життя, наскільки я себе пам'ятаю. Тобто там в мене був період, коли я слухала, настільки мені наскільки сидять, ну це коли я була дуже мала, чи Вірку Сердючку. Але весь все своє осознане життя я слухаю американські пісні. Героям слава. Мені це більш близьке, я не знаю. Скільки ти п'єш на день соду? Соду я не п'ю. Маш мені соду пити. Яку соду? Типу, ти маєш на увазі кока-колу чи що? Соду. Може воду? А, воду? Не знаю. Ти що вже на машині стрій? Поки що. Повернусь ще до машини. Обичний сод, я соду не п'ю. Все, друзі. Я обіцяла спробую запустити стрім на моїй основі. От, всі, я думаю, знають. Якщо не знають, то в рек знайдете. Все, бажаю гарного дня, хто не зайде. Але заходьте. Все, всіх чекаю там.